Вітаю вас, шановні прихильники спорту, і запрошую на фінал Кубку ФК «Універ» у вищій лізі. Зустрічаються команди «Нік Антарс» і команда «Буд Інвест». «Нік Антарс» грає у синій формі, «Буд Інвест» відповідно у червоній формі. Цікаво, що обидві команди ще жодного разу не вигравали цей турнір. «Нік Антарс» вже була ця команда у фіналі, а команда «Буд Інвест» лише вперше вийшла до цього фіналу цього турніру у вищій лізі. Команда була переможцем у першій лізі, ну і ось тепер ця команда грає у вищій лізі. Арбітри сьогоднішнього матчу Юрій Воложенко і Олександр Дукер запрошують перші четвірки на майданчик. Відразу хочу сказати, що воротар команди «Буд Інвест» Микола Луговий, він під першим номером грає, і його візаві також під першим номером грає Олександр Рекунов. Гра розпочалась. Праворуч ворота команди «Буд Інвест». Ще раз нагадаю, ця команда грає у червоній формі, у синій формі команда «Нік Антарс». Ну і відразу про склади команд. У команди «Нік Антарс» на майданчику зараз діє дуже досвідчені футболісти, гравці, які вже пограли у міні-футболі, знають майже все. Це Сергій Якунін, номер 3, Олександр Храбров, номер 10, ну і, звичайно, майстер спорту міжнародного класу, 12 номер Валерій Замятін. І разом з ними також на майданчику Микола Бутенко. Всі ці четверо футболістів, вони пограли за харківські команди, грали не тільки в харківських командах, а й в інших клубах України. Ну, а Валерій Замятін, Сергій Якунін ще й грали в національній збірній України. Ну, а команда «Буд Інвест» зараз обороняється, захищається. Ось перехоплення м'яча, і Дмитро Тимченко йде вперед. І перше порушення правил Тимченко. Разом з ним грає Чесноков під п'ятим номером. Під номером сьомим на майданчику Максим Щуриков. І під восьмим номером Максим Чубенко. Ось такий склад команди «Буд Інвест». Відразу хочу сказати, що якщо команда «Нік Антарс», ну, команда дуже досвідчена, ми сказали про це, і ця команда, ну, мала виходити до фіналу, вона входила до трійки кращих команд цього турніру, то команда «Буд Інвест», поява її у фіналі, це дійсно несподіванка, несподіванка всього туру, цього турніру, адже команда посіла лише четверте місце у груповому етапі, ну ось у півфіналі зуміла здолати з серії пенальті переможця групового етапу команду Viva Cup. Ну про це ми поговоримо трохи пізніше, ну а зараз подивимося, як йдуть перші хвилини цього матчу. Перший удар по воротах, удар, гол! Перший м'яч у воротах команди «Буд Інвест», а забиває цей м'яч Микола Бутенко. Микола Бутенко відкриває рахунок на третій хвилині. Рахунок стає відкритим 1-0. Була команда «Нік Антарс». Ну і ми бачили, що відразу з перших хвилин захопили ініціативу команди, гравці команди «Буд Інвест». Команда «Нік Антарс». І відразу забили м'яч у ворота команди «Буд Інвест». Ну, пробував зараз Замятін, м'яч пройшов повз ворота. Отже, третя хвилина і рахунок відкрито 1-0. Ну, що може протиставити команда «Буд Інвест»? До речі, вже зміна відбулася у четвірках. На майданчику я бачу Богдан Сорін під 16-м номером. Також грає... Давайте подивимось за цією атакою. А команда, до речі, «Нік Антарс» не змінює свій склад, та ж четвірка на майданчику. Так, у «Буд Інвест» під 10-м номером грає Андрій Усик, Богдан Сорін, Андрій Усик. Під 9-м номером виступає Вадим Арєф'єв. В команді «Буд Інвест» два Арєф'єва. Під 9-м номером грає Вадим Арєф'єв, а під 11-м номером Дмитро Арєф'єв. Ну, а зараз на майданчику ще Артем Туско під 12-м номером. Тобто, ще раз, значить,
Вадим Арєф'єв, Сорін Усик і Туско. Небезпечна атака була з боку команди «Будінвест», м'яч відбито, і Андрій Усик вводить м'яч у гру. Зіграв з Туском. Ось знову м'яч на Туско, була передача, але не встиг до цієї передачі Артем. І м'яч пішов за межі поля, за межі майданчика. Ну і зміна в команді «Нікантарс». З'являється на майданчик капітан команди Олександр Кравченко. До речі, у команди «Будінвест» капітан команди Андрій Чесноков. Так ось Кравченко під другим номером, під 14-м номером грає Юрій Чорнобай. Під 9-м номером Владислав Багаліков. Ну і хто ще разом з ними? І Михайло Кучер. Так, Михайло Кучер. Ну, ось таким склад є команди «Нікантарс». Ми видимось за грою. Отже, цікаво, що обидві команди вийшли до фіналу, пройшовши, так би мовити, серії пенальті. Про «Будінвест» я вже казав. У півфіналі команда «Будінвест» перемогла «Віва Кап» з рахунком, ну, нічия 0-0, а в серії пенальті 3-2 виграла команда «Будінвест», і це була дуже-дуже велика несподіванка. А ось щодо команди «Нікантарс», то вона у півфіналі здолала «Житлобуд-2». До речі, «Житлобуд-2» також дуже-дуже досвідчені футболісти грають в цій команді. Ну, згадаємо лише Віталія Адєгова, Максима Берлізєва та й багато інших гравців команди «Житлобуд-2». Команда «Житлобуд-2» постійно виходила до півфіналів, до фіналів цього турніру. І один із старожилів Кубка ФК «Універ». Так ось, «Нікантарс» виграв по пенальті також. Але в основний час команда «Житлобуд-2» вела 1-0 і лише на останній хвилині пропустила м'яч у власні ворота. «Нікантарс» відігрався. Ну і ось в серії пенальті «Нікантарс» зумів виграти і вийти до фіналу. Отже, дві команди пройшли, так би мовити, серії пенальті. І, ну, якщо сьогодні гра завершиться в нічию, то буде дуже унікальний такий випадок, коли, починаючи з півфіналу, все буде вирішуватись в серії пенальті. Ну, до цього ще далеко, тим більше, що команда зараз «Нікантарс» веде в рахунку 1-0. Ну і зіграно вже 6,5 хвилин. Нагадаю, що на 3-й хвилині Микола Бутенко відкрив рахунок у цьому матчі. Неточний удар від Юрія Чорнобая. І зміни відбуваються. Ну, я бачу, в команді «Будінвест» з'явився на майданчику. Гол! Відмінний гол забиває Андрій Чесноков, капітан команди. Ось так несподівана була атака, і Андрій Чесноков на 8-й хвилині робить рахунок нічийний 1-1. Зміна відбулася у складі команди «Будінвест», як Андрій Чесноков відразу скористався ось неузгодженістю, мабуть, команди «Нікантарс», яка не відчула, що у «Будінвеста» змінюються гравці і втратили десь увагу гравці команди «Нікантарс». Ну і ось рахунок нічийний 1-1. Ну що, інтрига в цьому матчі зберігається. Ну, а я хочу сказати, що зараз на майданчику у «Будінвест» знаходяться під четвертим номером Дмитро Тимченко, під п'ятим номером Андрій Чесноков. Ну, ще один момент, і гол! Бачите, як швидко змінюються події. 9-та хвилина, і Микола Бутенко знову забиває м'яч. 2-1. 2-1 Микола Бутенко. Два м'ячі Микола Бутенко в сьогоднішньому матчі. І вже знову попереду команда «Нікантарс». Ну, ось цікава гра проходить в спортивному комплексі «Каразинський». Привіт!
І ми бачимо, що вже рахунок 2-1 на користь Нікен Тарс. Зараз у Будінвест фол, за фолами зараз 1-1. Один фол ми бачили у Нікен Тарс, і тепер вже фол у Нік Будінвеста. Ну і так, зіграно, ще не зіграно 10 хвилин, а вже ми побачили три м'ячі, забиті в різні ворота. 2-1 попереду Нікен Тарс. Ну і гадаю, що нас також очікують багато цікавих подій і в подальшому. Храбров з м'ячем. Храбров, Якунін, Замятін і Бутенко зараз на майданчику в команді Нікен Тарс. У Будінвеста та ж четвірка залишається. Чесноков, Тімченко, Дмитро Арєф'єв і Туровський. Зміна. Сорін, я бачу, вийшов у складі команди Будінвест. Ну, по одному гравцю змінюються футболісти. Щодо групового етапу, то цей турнір, груповий етап, виграла команда Viva Cup. Там також дуже досвідчені футболісти грають в цій команді. Ну, згадаємо хоча б воротаря Василя Сухомлинова, Віталія Чернишова, ну і багато інших гравців, які пограли і в команді «Моноліт», і пограли в інших харківських командах. Тобто дуже-дуже потужний склад команді «Viva Cup», але ось не вийшла команда до фіналу, поступилася у серії пенальті «Будінвесту». До речі, зараз я дивлюсь на майданчику у складі команди «Будінвест», з'явився граючий тренер цієї команди Олексій Леусенко під 18 номером. Це перша його поява на сьогоднішньому матчі. Ось він в центрі поля, бачиш, 18 номер, Олексій Леусенко. Граючий тренер цієї команди, вже досвідчений, доволі віковий вже гравець, йому вже за 40 років. Ну ось ще підтримує спортивну форму, порушення правил з боку Усика. І Андрій Усик другий фол заробляє для своєї команди. Ну, Храбров розіграв з Якуніним, знову Храбров. Дуже багато часу проводять на майданчику ось ці гравці. Якунін, Замятін, Храбров і Бутенко. Ну, про кожного з них можна говорити багато-багато слів. І багато слів дуже схвальних вигуків. Ну, і ще недавно і Замятін, і Якунін грали в чемпіонаті України. У екстралізі. Останнім часом Валерій Якунін, Валерій Замятін грав за Валерій Замятін грав в команді «Єнакиєць» до останнього часу, потім команда зникла. І ось зараз ми бачимо Валерія Замятіна вже у складі команди «Нікен Тарс». А Сергій Якунін грав у львівському клубі «Енергія», багато разів становився чемпіоном України. Ну і ось зараз також продовжує свою спортивну біографію у команді «Нікен Тарс», граючи на турнірі «Кубок ФК «Універ». Зміна відбулася у складах обох команд. Я бачу Олександр Кравченко зараз на полі в команді «Нікен Тарс», Владислав Багліков, Михайло Кучер. Ну і разом з ними також грає і Сергій Самойлов під 8 номером. Ось прийняв м'яч Багліков і відмінно зіграв зараз Микола Луговий, воротар команди «Будінвест». Ініціатива зараз і перевага, ігрова перевага на боці команди «Нікен Тарс». «Будінвест» більше грає на контратаках. Хоча бачили, яка вдала була контратака, коли забивався м'яч. Ну і бачимо знову на контратаки. Це порушення правил і жовта картка. Жовта картка Соріну.
Владислав Багліков отримав жовту картку, збив він Богдана Соріна, гравця команди Boot Invest. Могла вийти швидка контратака, і саме ось так. Саме ось так грають на контратаках гравці команди Boot Invest. Десять хвилин і 50 секунд залишається грати командам у цьому першому таймі. Нагадаю, 2-1 попереду команда Nikon Tars. Ну і ось зараз ледь не вийшли у швидку контратаку гравці команди Boot Invest. Багліка пробиває, вищий воріт, і Микола Луговий буде вибивати м'яч зі своїх воріт. Розіграв м'яч із своїм партнером. І знову зміна. Я бачу, що вже Чесноков з'явився на майданчику. Тимченко у складі Boot Invest. Чубенко під восьмим номером. Ну і сьомий номер у Максима Щурікова. І відразу зміна у складі Nikon Tars. Ну і, звичайно, з'являються Храбров, Якунін, Замятін і Бутенко. Я назвав ще президентів обох клубів. Вони діючі гравці. Вони потрапляли і на матчі, як гравці. Ось такі у нас граючі президенти в цих обох клубів. У клубах у команди Nikon Tars це Костянтин Крюков, а в команди Boot Invest це Денис Степанов. Ну, приємно, коли президенти ось так своїм прикладом показують гравцям, що можна, і займаючи посаду президента, також грати у футбол. Boot Invest іде вперед, Чесноков з м'ячем. Щуриков. Чубенко віддав воротарю. Луговий. Ну, це не точна передача. Передача навмання, як то кажуть. Сьогодні дуже багато глядачів прийшли на цей фінальний матч. І ось за реакцією глядачів, я так зрозумів, що більше все ж таки вболівальників команди Boot Invest. Тому що коли Boot Invest забивав м'яч, то дуже голосно так скандували глядачі ось цей забитий м'яч. Ну а коли забивала команда Nikon Tars, двічі забивала команда Nikon Tars, то не так активно, будемо казати, ось глядачі підтримували. Хоча я, звичайно, бачу, що є глядачі в команді Nikon Tars на трибунах, можна сказати, на трибунах цього спорткомплексу. Тут трибуни так і не можна назвати, на балконі, можна сказати. Ось на балконі дуже багато глядачів. Тимченко з м'ячем. Неточна передача, Луговий. Залишаються поки що Чесноков, Тимченко, Щуренко і Чубенко в складі Boot Invest на майданчику. Ну і перша четвірка у складі Nikon Tars. Головний тренер команди Nikon Tars Богдан Чепель. Про нього також можна багато говорити, адже він свого часу пограв у харківських клубах, виступав на високому рівні, у вищій лізі, завойовував, хотів сказати, медалі. Ні, медалі він не завойовував з харківськими командами, адже тоді, на жаль, в ті часи, коли виступав Богдан Чепель, ще харківські команди не вигравали так медалі, як ось, приміром, 3 роки поспіль харківський Локомотив домінує в українському мініфутболі, виграючи 3 чемпіонати поспіль. 7 хвилин залишається грати команда. Небезпечно пробував Тимченко, Дмитро Тимченко, 4-й номер команди Boot Invest. Ну і відразу пішов на заміну. Сорін, Леусенко з'явилися команді Boot Invest, Арєф'єв, ну і також зміна в команді Nikon Tars. Ну, тільки одна зміна відбулася. Олександр Кравченко вийшов замість Миколи Бутенка. Ну, знаєте, от Микола Бутенко забив 2 голи, а ось кількома хвилинами тому він підходив сюди до нашого
комендаторського місця і просив допомогу, лікарську допомогу, можливо, якесь пошкодження у Миколи Бутенко, і тому замість нього зараз Олександр Кравченко. Храбров з м'ячем. Якунін. Храбров. Неточна передача. Леусенко. Сорін. І воротар Олександр Рекунов. Передача вперед на Кравченко, на капітана. Забрав з порушенням правил. З порушенням правил забрав м'яч Кравченко. І три фоли зараз у Нікант Арс і два фоли у Бут Інвеста. А до кінця першого тайму 5 хвилин і 35 секунд. Сорін з м'ячем. Втратив м'яч Сорін. І Кравченко розігрує м'яч із Багліковим. Кучер. Ну, зміна відбулася у складі команди Нікант Арс. А Якунін залишається поки що у цій четвірці. Кучер з м'ячем. Багліков, Якунін. Знову Якунін з м'ячем. І удар по воротах від Якуніна. Вище воріт. І оплески. Оплесками нагороджують Якуніна за цей удар здалеку. Леусенко віддавав передачу вперед на Туско. Туско з'явився, до речі. Туско, Леусенко, Сорін і Арєф'єв зараз на майданчику у складі Бут Інвеста. У Нікант Арс. Самойлов з'явився. Самойлов, Багліков, Кравченко і Кучер. Що там було? Четвертий фол в команді Нікант Арс. Ну ось, по-перше, дуже близько до воріт. Дуже близько до воріт. Леусенко буде пробувати. Чи Арєф'єв? Леусенко. Ні. Тайм-аут беруть. Тайм-аут бере. Тайм-аут взяла команда Бут Інвест. Отже, команди вже повернулись на майданчик після хвилинної перерви. Ну і бачимо, що зараз Олексій Леусенко буде пробувати ось цей штрафний удар. Граючий тренер команди. Удар. І повз ворота проходить м'яч. Ну, мені здавалося, це був не удар, а передача на Артема Туска. Так, Артем Туско, ось 12-й номер. Він був на вістрі атаки. І якби була точна підставлена нога від Артема Туска, то, можливо, і м'яч би опинився у воротах. Ну, а так, Леусенко з м'ячем. Відмінно зіграв Леусенко. І Рекунов забрав м'яч. Замятін. Рекунов. Дві хвилини 50 секунд залишається грати командам у першому таймі. Нагадаю, 2-1 попереду команда Нікант Арс. Якунін. Штанга. М'яч потрапляє у штангу. Сорін. І зараз аут. Бут Інвест буде вводити м'яч у гру. Артем Туско. Туско, Арєф'єв, Леусенко і Сорін залишаються на майданчику у складі Бут Інвест. У Нікант Арс грають Бутенко, Якунін, Храбров і Замятін. Ну, це перша четвірка, ми про це вже казали. До речі, ці команди вже грали у цьому турнірі, в цьому розіграші, в груповому етапі. В п'ятому турі виграла команда Нікант Арс з рахунком 4-2. Тоді у переможців два голи забив Бутенко, Андрій Шевченко. Сорін забиває м'яч і рахунок стає нічийним 2-2.
Богдан Сорін зірве рахунок на 24-й хвилині цього матчу. Тільки я хотів сказати про те, що ці команди обмінялися перемогами на груповому етапі, як Сорін зрівняв рахунок. Нічия 2-2. Так ось я продовжу. 4-2 виграла команда Нікан Арс у п'ятому турі. Тоді голи забивали Микола Буденко двічі, Андрій Шевченко і Замятін. І ух, який удар! Штанга зараз! Арєф'я пробивав. Ось такий, ну, просто потужніший удар. І м'яч просто вилетів з таким... Дуже потужний удар був від гравця команди «Будінвест». Ну і остання хвилина вже пішла першого тайму. Давайте про стосунки суперників ми поговоримо вже у другому таймі, адже ви бачили, які події розгортаються наприкінці першої половини зустрічі. Якунін з м'ячем. Якунін, Бутенко, Храбров і Замятін залишаються у складі «Нікан Арс» ось на цю, можливо, останню хвилину. Ну і в команді «Будінвест» Щуриков, Арєф'єв, Тимченко. І хто ще? А, і Чесноков, капітан команди, так. Останні секунди першого тайму, ну і все, здається, більше нічого цікавого в цьому вже таймі не буде. Так, отже, перший тайм завершено, нічия 2-2. Отже, ми повертаємось до нашого репортажу, ну і поруч зі мною Юрій Іванович Кобзар. Юрій Іванович, як вам цей турнір проходить і кілька слів ваші враження від цього турніру? Ну, турнір проходить на дуже високому рівні, при тому не тільки в Суперлігі, а й в інших лігах. У нас народ образований в Харкові, тому всі грають тактично грамотно. Не вистачає, звісно, фізичної, технічної підготовки, тому ігри проходять на дуже високому рівні. Всі... Ну, сьогодні багато глядачів прийшло так, так підтримати обидві команди. Ну, игроки, зрители просто так не приходят. Они приходят посмотреть на зрелище. Я думаю, команды показывают достойный футзал. Ну и финал сегодня гидный финалу, так? Да, конечно. И 2-2 счет первого тайма говорит сам о себе. А вы ожидали, что команда «Будинвест» может пройти до финала? Я вам могу сказать, что 18 номер не играет, играющий тренер Леусенко. Это, без сомнения, лучший тренер на турнире, поэтому... Ну, вот здесь его работа видна, вот именно его работа, который сумел подготовить команду без таких, без звезд, без вообще, он подготовил команду, поэтому это... У одного профессионала, так бы можно, тех гравцев, которые играли в профессиональных командах, у него немає. Да? Это его работа, надо отдать ему должное. Ну, там что, не зарахованный цей мяч? Нет, не зарахован. Ну, зараз не было свистка, мне кажется, так, без свистка разыграли мяч. Да, поэтому... Вот этот сейчас, ну, игра неизвестно как закончится, но тот случай и порядок, и класс. Что побьет, порядок класс или класс порядок? Ну, до речі, і саме «Будінвест», так би мовити, побили ось цим і «Віво Кап», команду, яка була фаворитом цього турніру. Вони весь турнір так і грають, безусловно, да. Ну, цікаво, що сьогодні ми отримаємо нового володаря Кубка ФК «Універ». Адже ні «Будінвест», ні команда... Нікан Арс не вигравали цей турнір. Безусловно, це придасть новий імпульс турніру, коли команди борються, є ряд команд, які борються, нет явного фаворита, як на чемпіонаті України. Це, звісно, зрительський інтерес викликає. Юрій Іванович, ну і ваш прогноз, чи ви не даєте прогнози на фінальний матч? Ну, по логіці, клас должен бути зіграти свою рішаючу роль. Клас є клас. Тобто ви все ж таки ставите на «Нікан Арс», так? Так. Да. Ну, подивимось за цією грою.
Завершилась невеличка пауза у нас у грі. Ви бачили, і зараз бачите, Олександр Кравченко забиває м'яч у ворота команди «Будінвест». Ось так після цієї невеличкої паузи на 27-й хвилині матчу Олександр Кравченко забиває м'яч. Ну, як щойно сказав Юрій Іванович Кобзар, то що клас команди «Нікандар» все ж таки вищий. І ось ми бачимо, що постійно команда «Нікандар» виходить уперед. Ну і зараз це доводить Олександр Кравченко, забиваючи третій м'яч у ворота команди «Будінвест». Ну, тим не менше, все ж таки, ми вже двічі бачили, як «Будінвест» зумів відігратися. І ось бачимо, Усик виходить в воротах, удар, ні. Зараз Олександр Рикунов рятує свою команду від виходу сам на сам Андрія Усика. Ось такі моменти створює команда «Будінвест». Ми бачили, що наприкінці першого тайму, який потужний удар був від Максима Туровського, туди м'яч потрапив у стійку. Ну, ось зараз Андрій Усик виходив сам на сам. Адже моменти є у «Будінвеста», і моменти ці треба використовувати. Ну, а зараз ми бачимо, що фол з боку команди «Будінвест», і це перший фол у другому таймі. Ну і зміна. Зміна Тимченко, Щуриков, Чесноков і Чубенко зараз у складі «Будінвеста». У «Нікандарс» перша четвірка. Якунін, Бутенко, Храбров, Замятін. Ну, якщо в першому таймі два голи забили гравці саме цієї четвірки, то у другому таймі відзначився гравець другої четвірки, капітан команди Олександр Кравченко. Замятін з м'ячем. Замятін і Тимченко ведуть боротьбу. Ну, ось Щуриков прийшов на допомогу. Бутенко, Храбров, Якунін. Втратив м'яч Якунін. Контратака команда «Будінвест», і Чесноков не дістав цього м'яча. Ну, тут ми бачимо, емоції вже починають так захльостують вже і тренерів, і гравців. Ну, там було з боку гравця «Будінвест» така гра на межі фолу, будемо так казати, і Юрій Воложенко і Олександр Дукер цей фол не зафіксували. Ну і тому така реакція від гравців команди «Нікандарс» і Богдана Чепеля, головного тренера команди «Нікандарс». Як у них м'яче? Луговий забирає м'яч. Отже, продовжується гра. Нагадаю, що зараз рахунок 3-2 на користь команди «Нікандарс». У цієї команди голи забивали Микола Бутенко двічі і Олександр Кравченко. В команді «Будінвест» два голи ще у першому таймі. О, зараз Тимченко зараз мав можливість зрівняти рахунок. Дмитро Тимченко, четвертий номер команди «Будінвест». Ну, просто 100% момент був у нього, щоб зрівняти рахунок, але не зумів переграти Олександра Рикунова Дмитро Тимченко. Так ось у складі «Будінвест» в цьому матчі забивали Андрій Чесноков та Богдан Сорін. Да, два моменти вже ми бачили у команди «Будінвест» після того, як вони програють. Ми пам'ятаємо вихід сам на сам Андрія Усика. Ну і ось зараз це ось такий, ну, просто вбивчий момент від Дмитра Тимченка. Шість хвилин зіграно у другому таймі, і вже скільки подій ми бачили з вами. І знову Андрій Усик іде вперед. Ну, веде боротьбу з двома гравцями. Замятін з м'ячем. Бутенко не дістав м'яча. Бачите, одна атака то на одні ворота, то на інші ворота. Цікавий, ми спостерігаємо фінал. Дійсно, фінал. Ну, сьогодні вже втретє потрапляє м'яч в нашу камеру. І ось сьогодні дуже-дуже так
небезпечно, будемо так казати, нам сьогодні командувати, вести репортаж. Гол забиває зараз Богдан Сорін цей м'яч. Рахунок стає нічийний 3-3. І сталося це на 32-й хвилині матчу. Богдан Сорін робить рахунок нічийним 3-3. Ну що, два м'ячі сьогодні забив Микола Бутенко і два м'ячі забив і Богдан Сорін. Ось бачимо, дублями відзначились вже два гравця в сьогоднішньому фіналі. І тричі сьогодні протягом матчу вперед виходила команда Нікен Дарс, і тричі команда Boot Invest зрівнювала на рахунок. Ну, бачимо, що і пристрасті ще більше так вирують просто вже на майданчику. І інтрига зберігається. Ну, зараз порушення правил проти Храброва. Богдан Сорін порушив правила. Другий фол в команді Boot Invest. Кравченко. Якунін. Кравченко, Якунін, Храбров і разом з ними грає Багліков. Ну ось залишається Якунін у цій четвірці. Замість Самойлова грає він у цій четвірці. Щодо команди Boot Invest, то тут я бачу Усик на майданчику, Сорін, Арєф'єв і хто ще. І знову м'яч потрапляє ось в нашу камеру. Ну сьогодні дістається нашій камері. Чотири рази вже м'яч потрапляє у штатив нашої камери. Кравченко. М'яч відбито. Нічия 3-3. 16 хвилин і 25 секунд до завершення другого тайму. Храбро пробиває. Арєф'єв. Сорін був попереду, але м'яч у нього вибито і втратив м'яч Сорін. Він останнім торкнувся м'яча. Багліков. Якунін. Гол забиває Багліков. На 35-й хвилині рахунок стає, знову команда Нікен Дарс виходить вперед. 4-3. Ось так в четверте вже в сьогоднішньому матчі команда Нікен Дарс виходить вперед. Причому цікаво, що зараз такий смішаний був склад четвірки у складі Нікен Дарс. Кравченко грав з Багліковим із другої четвірки, а із першої четвірки Замятін і Якунін. Ну і це дав свій результат, ось такий тренерський хід Богдана Чепеля. Ми бачимо, вгадав він із тим, що залишив на майданчику Якуніна і Замятіна у другій четвірці. Тимченко, Туровський, 14 номер вийшов. Туровський йде вперед. І Ракунов відбиває м'яч на кутовий. І ось перший в сьогоднішньому матчі з'явився і Дмитро Арєф'єв. Ми бачили Вадима Арєф'єва під 9 номером. Ну а ось 11 номер Дмитро Арєф'єв. Ну вони грають у різних четвірках. До речі, і Туровський небагато часу проводив на майданчику у першому таймі. Але пам'ятаємо його потужний удар у стійку. Зараз Чесноков пробував. Якунін. Багліков. Втратили м'яч команда Нікен Дарс. Тимченко з м'ячем. Удар і кутовий зараз буде. М'яч пішов за межі поля від гравця команди Boot Invest. І Туровський з Тимченко зараз розіграють кутовий. Ось Тимченко четвертий номер. Передача на Туровського. Ні, знімає у нього з голови м'яч Багліков і вибиває м'яч в аут.
М'яч вийшов за межі поля. Олександр Дукар, суддя національної категорії, він на протилежному фланзі. Ну, а Юрій Воложенко ось тут біля нашого командирського місця. Нагадаю, що саме ці арбітри обслуговують цей матч. Нагадаю, фінальний матч. Так ось, я в першому таймі почав про стосунки суперників казати. Я вже сказав про те, що в п'ятому турі групового турніру команда «Нікан Дарс» виграла з рахунком 4-2. А ось в 12-му турі, було це 28 листопада, команда «Будінвест» взяла реванш з рахунком 5-2. Тоді три м'ячі забив Богдан Сорін, який, до речі, сьогодні відзначився. Один м'яч забив Вадим Арєф'єв і один м'яч провів Олексій Леусенко, граючий тренер команди «Будінвест». Щодо команди «Нікан Дарс», то в тому матчі відзначалися Кучер і Храбров. Так ось, за особистими матчами тут рівновага, нічия. По одній по перемозі отримали гравці кожної з команди. Якунін, Храбров, Бутенко і Замятін у команди «Нікан Дарс». У команди «Будінвест» Сорін, Вадим Арєф'єв, Туско і Леусенко. Третій фол у команді «Будінвест», і зараз Сергій Якунін розіграв м'яч з Храбровим. Замятін вів боротьбу. Храбров, Якунін, Замятін, Якунін. Замятін. Якунін. Ну, сьогодні мені дуже подобається, як діє Сергій Якунін. Один з кращих гравців у сьогоднішньому матчі. І саме багато атак іде через нього. Бутенко був з м'ячем. Туско, Сорін, і повзводу проходить м'яч. Рикунов зараз вводить м'яч у гру. Багліков. З'явився Олексій Шевченко під 88 номером. Зараз у складі команди «Нікан Дарс». Тобто дало відпочити зараз своїм гравцям з другої четвірки. Тут ось я бачу і Самойлов з'явився, Сергій Самойлов, Владислав Багліков, Олексій Шевченко і Олександр Кравченко. Ну, поки у нас невеличка пауза, адже Микола Луговий, воротар команди «Будінвест», приводить свою форму у порядок. Ну, все гаразд, здається. Можна продовжувати гру. Так, можна продовжувати матч. Кравченко з Багліковим розіграли ось цей аут. Самойлов. Зараз підправляв так м'яч у польоті Багліков після удару Самойлова. Але м'яч пройшов повз ворота. А це вже Чубенко намагався уйти у відрив, але не зумів пройти вперед. Чубенко, Щуренко, Чесноков і Тимченко зараз на майданчику у «Будінвеста». Луговий зараз забрав м'яч. Щуренко. Афанасій. Даруйте. Чесноков був з м'ячем. Знову Щуренко. Чесноков. Тимченко. Д.
9 хвилин залишається грати командам у другому таймі. Нагадаю, що рахунок 4-3 на користь команди Нікандарс. Тричі команда Нікандарс виходила вперед, тричі команда Будінвест зрівнювала рахунок. Ну ось четвертий раз команда Нікандарс вийшла вперед, 4-3. І чи зможе суперник цього разу вже відігратися? Часу все менше залишається. Шевченко втратив м'яч. Чубенко. І Багліков. Від Баглікова м'яч пішов за межі поля. Луговий кидає м'яч за боковою. Далеко так кидає, не за боковою, а від воріт викидає м'яч. І тепер же Олександр Рикунов буде вводити м'яч у гру. Якунін. Бутенко. Порушення правил проти Бутенка. І що там? Четвертий фол у Будінвеста. І знову Бутенко. Сьогодні достається Миколі Бутенко. Він сьогодні вже, здається, в третій раз отримує такий удар по ногах. Болючий. Ну, залишається на майданчику Микола Бутенко. Бутенко, Якунін, Замятін і Храбров. Якунін пробиває зараз. Ну і аут тепер. Від Соріна м'яч ушов. 7 хвилин і 40 секунд залишається рада командам у другому таймі. Нагадаю, ось такий рахунок 4-3. Слизький, як то кажуть, в таких випадках. І небезпечний для особливо команди, яка веде в рахунку. І п'ятий польовий гравець з'являється. Так, п'ятий польовий гравець у команди Будінвест. Ось у такий у маніжки зеленого кольору з'являється Артем Туско. Ні, це Андрій Усик. Андрій Усик. А на майданчику зараз Артем Туско, Астафєв, Леусенко, Сорін, ну і Усик. Леусенко, Сорін, Астафєв. Небезпечно. Удар! Сорін пробував. М'яч пішов в аут. Леусенко з м'ячем. І помиляється зараз Усик. І м'яч пішов в аут. Юрій Іванович, я знову звертаюся до Юрія Кобзаря, відомого нашого харківського фахівця, тренера. Юрій Іванович, вам сподобався сьогоднішній фінал? Ну, я можу сказати, щоб всі такі фінали були. Да, сьогодні практично для зрителя ідеальний фінал. Все є в ньому, інтрига, тактичні варіанти, команди міняють по ходу ігри, і пресинг, і зона оборона, і вже за 6 минут грають з п'ятим польовим ігроком. Поэтому... Чи не зарано зняли? Чи ви вважаєте, що як це? Я думаю, що варіантів других устроїв. Я думаю, правильне рішення. Леусенко зараз пробував. Да. Я думаю, що рішення правильне. А як уже сложиться, це вже буде видно. Зараз практично в сучасному футзалі всі команди так і грають уже. Хто вам сьогодні подобався команді Нікандарс? От мені подобався Сергій Якунін, як ви вважаєте? Мені здається, багато через нього йде. Я думаю, що це взагалі лучший ігрок турніра Якунін. Да. От бачите, він так би мовити, мотор, мозг команди. Да, він перший, другий Замятін і Багліков. Я думаю, три основних ігрока. А щодо команди Будінвест? Тут Сорін виділяється явно. Настирний такий, так? Він виділяється тут, да, безусловний лідер команди. Ну, подивимось, як ось останні 4 хвилини пройдуть, адже команда Будінвест не збирається здаватися. Команда
прагне будь-що відігратися. Ну і пам'ятаємо, що наприкінці першого тайму саме команда відігралася. Ось Сорін зараз м'ячем. Продавлює він так ось, потужний такий нападник. Він протиснув. Ось зараз це Храбров був. Храброва він так протиснув. Леусенко з м'ячем. Усик пробував. Знову Усик зараз розігрує м'яч. Усик виходить постійно п'ятим польовим гравцем. Зараз м'ячем Усик. Сорін відмінно. Рука була. Мені здавалось, була рука. Ось, ну, судді не реагують на це. Леусенко. Леусенко. Арєф'єв. Усик. Туско. Хто там ще? Сорін. Ось такий зараз склад в команді Будінвест. Усик. Помиляється Усик. Ну і вибиває м'яч в аут. Тайм-аут бере Богдан Чепель за 3 хвилини і 26 хвилин до завершення цього матчу. Ну, дуже-дуже напружений поєдинок ми бачимо. Ну і, звичайно, зараз є що сказати Богдану Чепелю своїм підопічним. Сорін з м'ячем і пробиває, повз ворота проходить м'яч. Рикунов вкидає м'яч на Храброва. Замятін. Аут. Ще раз буде вводити м'яч у гру Замятін. Храбров. Кравченко. Перехоплено м'яч. Сорін. Арєф'єв. Знову аут Сорін. 2 хвилини 45 секунд залишається грати командам у другому таймі. Туско, Арєф'єв, Сорін. Леусенко. Знову 5 польових гравців грають гравці команди Будінвест. Олександр Дугар показує, що нічого там не було. Ну, ось гравці Будінвеста вважають, що гра рукою там, здається, знову була. Сорін з м'ячем. Усик. І аут. І вже менше 2 хвилин грати командам у другому таймі. Усик, Леусенко, Туско, Арєф'єв. Намагаються не з... Момент був дуже-дуже небезпечним біля воріт команди Нікандарс, але Олександр Рикунов в останній момент все ж таки зумів забрати м'яч на лінії воріт. Хвилина і 20 секунд до завершення сьогоднішнього поєдинку. 4-3 на користь команди Нікандарс. І останні 5 хвилин команда Будінвест намагається 5 польових гравців забити четвертий м'яч, зрівняти рахунок. Леусенко з м'ячем. Туско. Сорін. Туско. Остання хвилина пішла сьогоднішнього матчу. 4-3 на користь команди Нікандарс. І дивимось. Ось момент зараз був у Туска. Артем Туско зараз міг підправити м'яч у ворота, але м'яч пройшов повз його. І це, мабуть, був останній шанс. Чи буде ще момент у команди Будінвест? 30 секунд грати командам. Арєф'єв. І ще один момент був у Арєф'єва тепер же. Да, Вадим Арєф'єв міг підправити м'яч. Леусенко. Туско.
Команда Нігандарс просто грудьми кидається під м'яч. Ну і що, за 7 секунд до завершення другого тайму команда Будінвест бере тайм-аут. Ось бачимо, як команда Будінвест налаштовується на ці останні 7 секунд. Чи можна забити за 7 секунд до завершення поєдинку, зрівняти рахунок? Ось Олексій Леусенко, головний тренер і граючий тренер цієї команди, вирішує разом зі своїми партнерами. І сам Олексій пішов на майданчик втілювати свої задумки у життя, так би мовити. 4-3 на користь команди Нігандарс, останні 7 секунд. Страсти просто кип'ять, вирують, емоції зашкалюють, як то кажуть. Дивимось. Жовта картка, я так не побачив кому. Леусенко, здається, жовта картка. А так, Леусенко, жовта картка. Ну ось, Сорін пробиває і кутовий. 4 секунди, і що? Секунда залишається. Секунда. Кравченко, жовта картка. Жовта картка Кравченко. Остання секунда. Чи можна провести удар за секунду? Подивимось. Сорін з кутового зараз пробиває. І все. І на цьому команда Нігандарс виграє цей турнір. Вперше команда Нігандарс здобуває кубок ФК «Універ», з чим ми цю команду і вітаємо. Йшли к этому ми 5 лет. І матч був дуже складний для нас. Готовились дуже тщательно к этому сопернику. Знали все сильные и слабые стороны, поэтому, что сказать, ну, эмоции пока переполняю, да. Ну, вы четыре раза выходили вперед, и три раза соперник вас догонял. Да. Ну, до последней секунды интрига была, да? Да, до последней секунды была интрига, ну, слава богу, что все так сложилось. Зашкаливают эмоции, долго ждали этой победы, потому что в финал вышли третий раз. Очень сильно хотелось победить, несмотря на то, что соперник давал играть, но финал был очень на эмоциях, если можно так сказать, на валидоле. Очень тяжело было играть. Последних секунд сидели. На последние секунды были моменты переживания. А могли немножко раньше решить вопрос, как бы забить еще вперед? Нет, я считаю, что игра равная абсолютно. Каждая команда могла выиграть. Даже, особенно второй тайм, мы чуть-чуть подустали, у нас есть возрастные игроки, поэтому чуть-чуть подустали, было видно, что мы подсели. Ну ничего, в конце концов мы добились победы, я всех поздравляю с этим. Кого бы выделили в своей команде? Нет, ну это, естественно, лидеры, первая четверка. Но вообще, честно сказать, мы прошли очень долгий путь, и каждый игрок в команде достоин этого финала, достоин этой победы. Говорят, очень сложно выиграть, а потом еще сложнее отстоять звание чемпиона. Но мы будем все равно стараться. Очень тяжело, но будем стараться. А у нас, я бы выделил, 4 команды высшей лиги. Все 4, которые прошли плей-офф, они, да, действительно выделились. И вы знаете, что 2 полуфинальных матча закончились пенальтями. Вот, говорит о приблизительном равенстве. Вот. То, что касается игры в финале, все ждали хорошей игры. Я думаю, что она превзошла все ожидания. Конечно, победа команды Нігандарс, наверное, в какой-то степени закономерна, потому что она уже неоднократно играла в финале, но ни разу не выиграла. В конечном итоге на ее стороне тоже должен был быть праздник. Самое интересное, что, наверное, в этот раз команде «Стройинвест» наоборот не повезло. Почему? Потому что в конце игры они имели несколько реальнейших шансов для того, чтобы сравнять счет. И снова были бы пенальти, да? Да, и снова были бы пенальти. Но, наверное, в этом и есть справедливость футбольного бога, в том, что он все распределяет. Нігандарс вымучил эту победу неоднократными участиями в финалах, своим походом к этим медалям. Вот. Ну, конечно, большое очень подспорье, что
последнее время, последний год за эту команду играют такие мастера, как Сергей Якунин и Валерий Замятин. Очень удивил, не удивил, а очень понравился сильной игрой, как в свои лучшие сезоны. За Тепловик сыграл финальный матч и полуфинальный Саша Храбров.